Від учора в нашому медзакладі вже включено опалення, ніяких проблем з пуском не було, мережа була готова, тому комфортно, пацієнтам зручно, дуже тепло, навіть відкривають вікна. 28 градусів сьогодні ми заміряли, так що все добре, ніяких проблем не було. Температура хороша, не холодно нам, так що ми довольні всім. Тепло, чисто, прибирають. Уют і тут ідеальний порядок. Все нормально.